Праздником, дорогие товарищи!
роки за роками випливають на життя. Сьогодні лава вічного безсмертя героя. Солдат, сержант. Дорогі ветерани, шановні полтавці, 73 роки відділяє нас від тієї незабутньої весни 45-го року, коли наші діди, коли наші прадіди у жорстокій битві вибороли мир на нашій землі. 73 роки тому воїни-герої здобули перемогу над фашизмом. Ми низько схиляємо голови перед тими, хто поклав на вівтар своє життя і здоров'я заради великої перемоги. Сьогодні багато хто намагається спаплюжити історію нашої держави. Політики щороку планують відмінити свята, які дорогі кожному українцю. Але викарбувати з людської пам'яті 9 травня, день великої перемоги над фашизмом, не зможе ніхто. Бо це наша історія, і другої історії нам не потрібно. Ще 5 років тому біля Конкорду ми стояли в черзі, щоб отримати георгіївську стрічку. Що змінилося сьогодні? Просто хтось намагається розставити невірні акценти, змінюючи сенс життя. І що найстрашніше – викривити чисту правду нашого з вами життя. Багато тих, хто так гучно кричать за Другу світову війну, я впевнений, не знають навіть точно її дати початку. Але для моїх дідів Артема, для мого діда-прадіда Григорія, для мого батька, для мене, і я впевнений, для більшості із вас це була велика вітчизняна війна. І сьогодні ніхто не вправі змінити цю дату. Ми зібралися на цьому без перебільшення святому місці, щоб відзначити саме день перемоги у великій вітчизняній війні. Це по праву дуже велике свято, хоча і зі сльозами на очах. Понад 8 мільйонів українців не повернулися до своїх домівок, захищаючи честь і гідність нашої батьківщини. Мільйони українських сімей не дочекалися повернення з фронту свого батька, свого чоловіка, свого брата чи свого сина. Біль втрат не оминув, я впевнений, нікого. Моя родина також відчула на собі горе війни. Обидва мої діди не повернулися з фронту, тому що вони боролися з фашизмом. З'явищем, яке нині стало об'єктом політичних спекуляцій, реалізацією часто гучно нечистих намірів, які породжують ненависть і саме, що страшне, розкол між нами, між українцями. І перемога у тій війні – це перемога першочергово над фашизмом. Належить вона усім без виключення, хто її виборював, на фронтах чи в тилу. Щороку, 9 травня, ми приходимо до меморіалу солдатської слави. Я впевнений, кожного з ним пов'язують свої спогади. Для мене особисто це площа свята. Коли я був маленьким, у день великої перемоги мене сюди приводили мої батьки. На цій площі мені вручили жовтеняцький значок. Пізніше саме тут мені старші товариші-комсомольці пов'язали піонерський галстук, а згодом видали комсомольський квиток. На цій площі і моя мама отримала партійний квиток. Так, це історія, але хто дав нам право поплюжити її? У нас ніколи не буде нової історії, якщо ми не будемо пам'ятати стару. Не порушуючи родинних традицій, я щороку привожу сюди своїх синів. І сьогодні мої діти на цю площу прийшли із портретами своїх прадідів. Я впевнений, що вони приведуть на цю святиню і моїх онуків, і правнуків. І я сьогодні, як міський голова, робитиму все для того, щоб на цьому священному місці ніколи не порушувались ці традиції. Так, це місто символічне. Воно об'єднує покоління. І я впевнений, що День перемоги буде незмінним і дорогим святом для кожного українця. Сьогодні ми схиляємо голови у хвилині мовчання за тими, хто залишився на полі бою. Розділяємо біль скорботи за ветеранами, які пішли у вічність в післявоєнні роки. Дорогі ветерани, стояти поруч з вами для мене сьогодні велика честь. Ви не тільки вибороли перемогу, але й ви відбудували з руїн післявоєнну країну. Ви своїм прикладом
вчили все життя нас дружно жити і цінувати саме головне – мир. Ви залишили нам у спадок єдність і патріотизм, а саме головне – любов до рідної держави. Я висловлюю подяку всім батькам, що по зову серця привели сюди своїх дітей на це священне місце із портретами рідних, які визволяли країну від фашизму. В цей день я, як громадянин і патріот своєї країни, хочу закликати всіх без виключення політиків, незалежно від політичних поглядів, до єднання заради розквіту нашої держави, заради миру в країні і злагоди між нами всіма. Сьогодні, на превеликий жаль, хтось намагається нашою країною керувати з Москви чи з Вашингтону. Але я хочу, як міський голова, як громадянин нашої держави, щоб господарем в нашій країні був українець. Бо це країна мого дитинства. І іншої країни, ніж Україна, мені не потрібно. Дорогі ветерани, доземний уклін вам за мирну блакить неба, за вільну землю, за честь і відданість батьківщині. Спасибі вам за збережені покоління. Здоров'я вам, радості і миру, довголіття на квітучій полтавській землі. Сьогодні ми багато говоримо про патріотизм, про любов до батьківщини. І прикро, що дехто використовує це в особистих інтересах та видає себе за справжнього патріота. Але справжні патріоти України сьогодні на Сході захищають нас з вами. Тому тільки вони мають право творити сучасну нову історію, так як наші діди і прадіди творили цю історію 73 роки тому. І я сьогодні, як міський голова, буду робити все для того, щоб нашу історію шанували, пам'ятали і, саме головне, не переписували. Я вірю, що наші захисники зроблять все можливе, щоб на нашій землі панував мир. Слава нашим захисникам! Слава героям, які полягли на полі бою у Великій Вітчизняній війні! Слава героям, які сьогодні захищають нашу країну! Слава Україні! Зі святом, Україна! З Днем перемоги над фашизмом! Дякую за увагу! Спасибо, Марина.
святом вас. Здоров'ячка. Така яка? Вона така здорова.